Гарячий період на Дніпропетровщині. Рятувальники оголосили найвищий 5-й клас пожежної небезпеки. З 29 по 31 травня опадів не прогнозують. Температура повітря в день понад 30 градусів. Ризик загорянь, кажуть надзвичайники, збільшується у рази. Нагадаємо, у період пожежної небезпеки 5-го рівня забороняється відвідувати хвойні ліси, розкладати багаття та курити на території лісосмуг, полювати із вогнепальною зброєю, спалювати сміття та суху траву. Гарячий період триватиме із 29 травня по 3 червня, повідомляють у гідрометеоцентрі.